Всем привет, ребята! Вы на канале Анна Жмут, и сегодня я буду робить яблочный пир. Треба два яйця розбити і в нашу миску. Треба стакан сахара, щепотка солі треба. І таку пачечку ванільного сахара. І це все венчиком змішуємо. І додаємо 50 грам сливочного масла, яке розігріте в мікроволновці. Ну, десь там 10 секунд, там 20 треба. Після цього десь ми минутку розмішували, додаємо 250 мл кефіра і чайну ложку розпушуватися. І перемішуємо до такої маси, такого кольору. Потім 250 грамів муки додаємо і дуже довго змішуємо. Тепер я кидаю яблука. Ви можете любі там фрукти або ягоди. Це смотри, який ви хочете пиріг. Я хочу яблучний. І перемішуємо. І те, що у нас вийшло, ми виливаємо в формочку, яка змазана розігрівшим маслом. І ставимо наш пиріг, який вийшовся в духовку на 40 хвилин. Да. Ось у мене вже вийшовся яблучний пиріг такий, але він вже в мене не 40 минут, а не 40 минут, а десь годину. Треба пекти при температурі 180 градусів десь на годинку. Якщо у вас вже так зарум'янів, то вже пиріг готовий. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, колокольчик. Всім пока-пока.